Я йду серед тіней всіма забутих тіней тих кораблів, що потонули. Капітани давніх часів, на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога. Мене звуть Леонід Кантер. Я режисер і мандрівник. Зараз в моїй країні війна, тому я записався добровольцем до Національної гвардії України. Взяв з собою камеру, щоб зняти фільм про те, як ми з хлопцями пішли на війну за свій рахунок. Жовта зона свободна! Медикам отмашку давай для жовтої зони! Я прикриваю. Коли ми вперше прибули на Петрівці, ми почули купу вибухів, стрільби з АГС, з РПГ стріляють. Ми подумали, вау, ми потрапили в Вальхалу. Зараз нас будуть вчити нарешті, чомусь толковому.
Медики чекають, спочатку вам ліва, потім медики. Давай, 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 оцениваем. Граната! Тактика – це, в принципі, набір інструкцій, як я розумію, для себе, які підвищують виживаємість групи. Тому що якщо десь почнеться вогонь, то не покладуть всіх разом. Цього майже не пояснювали. На це майже забивали, типу, бовт. І хлопці самі, нацгвардійці, які знали ці прийоми по вечорам, нас цього вчили. Якби не волонтери із Червоного Хреста, які, знову ж таки, приїхали не з волі нашого командування, з волі нормальних хлопців, яких запросили, то, скажімо так, ми б навіть не знали, як правильно перев'язувати. Скотч, скотч, сюди, скотч! Швидше, скотч, скотч на роботу! Чисто, чисто, я все почув. Лепили, не надо пока делать, вот если не мало, все, залепили. У него ампутация... Ми прийшли Нацгвардію командою друзів, і це нам дуже сильно допомогло, тому що кожен підтримував іншого як морально, так і фізично на різних випробуваннях, у смузі перешкод і так далі, тому подібне. Ліва нога! Бля, це дуже. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної і інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України. Свій бронік я знайшов вже фактично в Ізюмі. І броніка в мене не було. Нам їх видали не всім. А ті, що видали, не те, що захищали, вони навіть навпаки, блін, вони гірше робили. От бронік. Охуєнний? Охуєнний, коротше. Ну, де пластина? Пластина вот іде. Вот іде пластина. Якщо я одену, вона мені буде от отсюда до сюда. Всякі штабні кресла одягнуті нормальні броніки. Вот, і от так от вона мені. Тому що коли пластина знаходиться нижче рівня грудей, а тілиться якраз найперше вище грудей, то захисту від такого бронежилета не відчуваєш. І ти розумієш, що ти попав. Яйця, блядь, у мене відкрите. Ліпухи не тримають, я зав'язував, воно тут падає. Кроме того, на цих броніках нет ніякої розгрузки. Де держать мені фонарик, де держать мені магазини, остальну херню, хер його знає. Просто в карманах. На третій день навчання нам сказали, що час вирушати на війну. І хоч ніхто з нас і не був професійним вояком, ми всі прекрасно розуміли, що щось іще має бути, крім парадної форми і автомата. Ти знімав, що пацанам видали железні каски? Пойди посмотри, обосишься, только как аккуратно. Познимай эти каски. Покажи. Вот каски. То есть всему батальону касок нормальных, немецких, не хватило. Поэтому вот нам предлагают покаместь, временно, взять вот эту вот касочку. Вот эту чудесную касочку можно использовать для двух вещей. Варить в ней борщ и насрать в нее. Спасибо. Їм було байдуже, вони б нас відправили насправді в чому є. І коли ми це зрозуміли, то почали дуже швидко самостійно шукати собі. Знайшли лопатки, знайшли броніки, каски, ліхтарики. Хто що міг, той те й приносив. Скажіть, ви бронежилет для Національної гвардії України покупали? Армія СОС, да? А можете дати їх номер контактний, як мені з ними зв'язатися? Тому що нам зараз видають ментовську чорну херню, коротше, а не броніки, вот. І жестяні каски, вот. І народ недовольний за цього. Вам кобури не дали? Не дали мне. А почему? Я должен искать, где кобура. А почему? Когда попозже? Сегодня. Да водите. Я вам ответил на утром спрашиваю, утром спрашиваю, утром сказали нету и не дадут. Сегодня дадут. Мне каждый день говорят, что будет завтра. Каждый день я спрашиваю, мне говорят, что будет завтра. Я вам ответил. Нет, не ответили. Когда мне дадут кобуру, тогда я скажу, да вы мне ответите. Ну, блядь, Вторая мировая наступила.
в бой идут одни старики. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах її кордону є цілісною і недоторканною. Я б сюди ніколи в житті не прийшов, якби сюди йшов сам усім. Спочатку було 13 людей. Ми її називали навіть. Ми ще прийшли це в п'ятницю, і це було 13 п'ятниця, здається, якщо не помиляюсь. У нас так от жартома ми казали, блін, чортова дюжина. Ми прийшли сюди своєю командою. Ну і через те ми думали, що ми до кінця дійдемо своєї команди, але, на жаль, так не вийшло. Ну, всі реально хлопці, які не витримали, вони просто не витримали дебілізму, який відбувається, ну, і не зрозуміло для чого. Ну, ті самі марширування замість стрільб, обіцянки кожен день чогось нового і ніякої визначеності, просто ніякої визначеності, коли штаб нагло бреше. Замість того, щоб вчити стріляти і відпрацьовувати тактику, ми вчились марширувати. І коли ми казали, як так, ми ж ну, не орієнтуємося ні в тактиці, ні в чому. Казали, хлопці, треба показати генералам, що ви хороші солдати. А це показується на плацу. І от поки оцей от підхід не буде викорінений, поки от, ну, до того часу Національна гвардія не буде якимось таким бойовим хорошим підрозділом. Що? Ну що на тобі вдягнено, де ти це все взяв? Каска, спонсори, окуляри, власні, розгрузка, власна. На мені зараз десь 1000 на 8 гривень екіпіровки. Які сідали спонсори? Ні, ж мій. Наколінники мої, налокотники мої. А я согласен з цим враженням, що це війна за свій счет. Вот. Нікому, крім нас, ця країна не потрібна. Ну, от і все. Штани власні, підмінка, берці, гроші спонсорів. Автомат Калашникова з магазинами. Держава. Хто вважає потрібним за нього боротися, тут как бы, за свої гроші купує собі. И защищает свою страну. Гвардеец Филимонов Максим Никонорович. Я. До принятия присяги на верность украинскому народу. Так. Так. А, я Филимонов Максим Никонорович. И да. Я Степанович Святослав Олегович. Я Литвинов Олександр Олександрович. Вступаю на військову службу и урочисто присягаю украинскому народові завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. Неухильно додержуватись Конституції України та законів України. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Слава Україні! Героям слава! День від'їзду, настрій у всіх був припіднятий, начебто у першокласників на 1 вересня. Що з собою брати, ніхто не розумів, тому грибли все-все, що було. А штаб, на всяк випадок, прихопив з собою навіть вентилятор. Ви кого-то одіє ту форму, да? Да, вони засягнулися. А чого ти з матрасом? Є музичка, я матрашу. Лежав палатки, послухай на матрасі, на асфальті. Не знаю. Так а чого ти матрас з собою? А ти проснувся зразу на матрасі, на асфальті? Ну, звичайно, було якесь таке невелике внутрішнє хвилювання, того, що от ми вже їдемо на війну. Але щоб сказати, що там, я не знаю, трусились руки чи щось такого плану, абсолютно не було. Ну, просто їдемо і їдемо. Ми чекали, коли можна вже буде пристібнути магазини до автоматів, для того, щоб ну, от бути готовими до бою. Все нормально. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинних розпоряджень і наказів настає юридична відповідальність. Дивні пропілювання бронежилет за 2 проходи. Що, ось і закінчилося тренування. Вирушаємо на бойову задачу. Набилися в автобус, забили в магазини
з магазини патрони. Пробивай. Народ готовий вже зараз, треба йти до Москви. До мавзолея. Поховати нарешті. Дідушку Леніна з почестями. Заїбанув вікно. Hello Russia. Я по вашу душу. Переважно це ті хлопці, які були на Майдані, десь відсотків 70. Дуже різні. Є з вищою освітою, є без вищої освіти, є покидьки, є дуже хороші, позитивні люди. Є герої справжні, тобто різні. Для того, щоб не витрачати зайвий час просто на те, щоб їхати і дивитися по сторонах, ми везли з собою бібліотеку українських книжок. Я читав дефіляду в Москві і думав, що от, власне, таким чимось має закінчитись наш великий похід на схід. Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. 40 кілометрів до Слов'янська. Поступила бойова тривога, ми зайняли позиції, вискочили з автобуса. Ситуація напряжена. Слідим за секторами. Вопрос, да, когда для вас наступила война? Для меня она наступила, когда на моих глазах в метрах 30 начали рваться мины, так пошел обстрел. Вот тогда я понял, что все серьезно. Це видаляється наш літак. Він загорівся, щойно по ньому влучила ракета, він літав над Слав'янськом. Наглядовий літак спостерігав, викривав позиції. І ось щойно його збив. Алло, Саш. Ви що знаєте? Помніш самоліт, на котрому я з Вадимом літав? Ну от збили тільки що на моїх глазах його. Да, збили, він полетів, горить, блядь. Полетел вниз. Пиздец, я же этих пацанов знаю, ёбана в рот. Охуенные пацаны, просто охуенные. Все, вниз пошел. Блять, не успеют и не спрыгнуть, ёба. А у них парашюты, блять, валяются, просто валяются. Они их не одевают, по примете. Блять, я на нем же летал, на этом самолете. Да, да, да. Сейчас. Уже не видно за горизонтом? Пиздец, блять. Самолет, который вчера сбили, погиб командир. Погиб радист, сгорел, один утонул, с парашютом в озеро попал, четвертый я не знаю, ну он вроде тоже погибший, и один Паша пропал без вести, это мой товарищ, которого я хорошо знал. Ось така величезна пробоїна в пості, в постовій частині, відірване крило, там всі лопасті обірвані. Спочатку це було розчарування, типу, так, яка там війна, блокпост якийсь, сидіть під Слов'янськом, охороняти блокпост, шмонати машини, от, шмонати людей, от, перевіряти. З часом я зрозумів, що це теж війна, що комусь треба сидіти на цьому блокпосту. Стоп! У нас була дуже важлива артерія дорожня. Якби наш блокпост був захоплений, то всі блокпости, що знаходяться нижче нас, вони були в оточенні, і до них не було б ніякого ні зв'язку, ні для продуктів, ні боєприпасів, нічого. Класно, йоба. Там вже скільки буде тут? На связи. Значить, тоді четверо ушли за вот эти вот здания в зеленку. Где-то минут 5 они еще не вышли. Предупредил, что в машине свои сидят. Thank you.
Усі люди є вільні та рівні у своїй гідності та правах. Права та свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Ти не їбав мені волоно. Бачите, собі по бокам зробили? Ноги літа, нога я літа, во здравіє, во спасеніє. Нога я літа, север, нога я літа. Север! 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 Дай мені, я думав, що це краще. Льоня! Льоня, тобі нема? Щоб ти, зараза, був здоровий і вернувся живий. Про це в мене тост такий. Хур'я! Безалкогольний сей, звикайте. Ти будеш? Давай, я буду. Що хотіла сказати, я забив рот ртом. На мій день народження ще одного товариша пропав так само день народження, десь в один день був. Оце його потім осколком поранило в шию. Вижив. Тим більше. На одному блокпості разом з нами стояли різні роди військ. Тобто це були і колишні наші вороги Беркута, і ВДВшники. І головне, от хотілося б згадати цих хлопців, танкістів, справжніх героїв, які прийшли хто на срочну службу, хто за контрактом. І часом залазили в такі заміси, з яких вилізти було майже неможливо. Поки стріляли, ще більш-менш нормально. По нам ще було так вогонь, ну, боялися відкривати. А потім у нас вже пушка перестала стріляти. Механизм заряжания полетели. Начали с пулемета. С пулемета стреляли, стреляли. Пулемет начал клинить. Зенитный пулемет сразу там еще по ходу действия прострелили три раза. Он переклинил. Ни одного выстрела так и не сделали. Снайпер нам обработал все прицелы. Вот наводчику нашему обработал прицел. Командиру он прицел обработал. Даже видно. Стрелял снайпер с крупнокалиберного оружия. Это 12,7. Стреляли по нам ракетами, кидали коктейль Молотова. Вот половина вот этого танка, получается, ну, до механика, все полностью горело. Да там было, да, все так свистело, блин, гэпало, блин, там. Боялся голову с люка высунуть, потому что сразу же, блин, что-то влетит туда. С той стороны мы вот по приезду мы вытащили хвост с ракеты РПГ-26, хвостовик оставался, прожгло нам броню. Ну, 95-я бригада ушла, мы остались одни. Там ситуация такая произошла, что командир этой 95-й бригады говорит, во все БТРы ушли. Все там, да-да, все. Ну все, откат. Вот как откат? А танк? Какой танк? Наводчик вслепую стреляет, но попадания довольно-таки четкие. Стой, стал, так вот попадает отлично, молодец. Ну вот стекло, вот это пробило пуля, сколько, три или четыре пули. Переверни, там видно, да. Да, вот с этой стороны вот вошла пуля, вот пуля вошла тут. Ну, стекло довольно-таки толстое вот такое где-то. И я ж уже, ну я понимаю, что я тут просто стою, как, ну не знаю, как живая мишень. Я на связь выхожу, а там молчат вообще все. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. На війну потрапили не лише хлопці, а й дівчата. І причому їм було набагато важче, тому що їх брати не хотіли, і доводилося їм якось там правдами-неправдами пробиватися в батальйон. І безпосередньо з нами потрапила чудова людина – Настя. Жахливе було, коли п'ятеро або четверо десантників мені привезли їх, ну, по кусочкам. І мені потрібно було якось, ну, їх зібрати в кучу і, ну, попідписувати і повідправляти їх до моргу. Я пережила Майдан, я бачила багато чого, ну, тому що я шукала товаришів так, як і в морзі, так і в лікарнях. Я багато чого передивилася, але, ну, все-таки зацепила. Це в сепаратистів слов'янської. На базі, на базі їхній. Отака от у них. Навіть на війні ми можемо сидіти сміятися під грохот гранат, під там усі всі РГД і так далі, під ПТУРи, тобто це не страшно. Коли от поруч є люди, які, ну, яким ти можеш довірити своє життя. Може, то грибка? Українська національна гвардія настільки сувора, що навіть на сніданок їдять, коротше, гільзи. Вони ще гаряченькі.
Якщо можу не сипати. Повернути раку, прийом. Там наші пішли. На зв'язку. Где там кроха? Есть возле тебя? Какого хуя к нам не ходит, блядь? Пиздец! Но реальность более жестокая. Смотри, сколько какой движ там. Это не разведка? Такие вылазки до добра не довели. Они ходили, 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 и в итоге напоролись. Ну, первый день, второй день, третий день. Играли в рейнджеров. Принимаем, принимаем. Бегом! Бьем сюда, урод! Не валить не надо, ребята! Не стрелять! Бегом, беги сюда! Двухсотый, Макс. Да. Наш? Наш. Ні, там є бійниця, якщо що, справа ще. Не бійниця, а це. Розвідники пішли в ліс, наткнулися на халепу. Один поранений, одному потрапило в газову трубку, коротше, куля. Знайшли мікроавтобус з АГСом. Чем ты видишь пикник? В тому бою загинув десантник. І це була лише одна смерть на нашому блокпості. Але навіть ця одна, вона дуже сильно змінила кожного з нас. Що ти перепугав, обосрався, командир? Весь наш батальйон складався з добровольців. І от в цьому добровольчому колективі нам зверху поставили командирів. Тобто наш командир батальйону, це був якийсь, я не знаю, чи в нього були якісь спеціальні військові звання, чи він був великим близьким другом Парубія, чи якогось ще вищого керівництва. Тобто його поставили, і він став нашим начальником. При тому, що в нього не було ні якихось спеціальних фізичних навичок, ні розумових, ні управлінських, ні просто людських. Реально, він дуже сильно всіх деморалізував. Він ходив і розказував всім, що потрібно, як потрібно копати в касках і бронежилетах. Хоча сам цілими днями гойдався на гамачку, сидів, попивав каву. Він був реально примітивною людиною. І ось ця примітивна людина ходила і стверджувалася на наших хлопцях. На патріотах України, які прийшли туди, щоб воювати і умерти, можливо, за цю країну. Ми воюємо от з якоїсь от такою системою, яка у нас лишилася ще з Радянського Союзу. Ми воюємо з тупістю, ми воюємо з неорганізованістю, ми воюємо з корумпованістю. Ми воюємо з тим, що багато людей не на своїх місцях. Як на мене, дуже важливо, щоб в добровольчому колективі хлопці самі могли вибирати свого командира. За якимись спеціальними ознаками. Він має бути найспритніший, найрозумніший, наймудріший, найдосвідченіший. Тоді вони йому довірятимуть. Ми там представляли Україну, ми мали показати, що ми – Україна, і це краще, ніж альтернатива, проти якої ми воюємо. Тому ми мали вести себе достойно. І навіть якщо це сепаратисти, навіть якщо це якісь крайні погані люди, ми б мали їм показувати приклад, як себе, що це український солдат, що він представляє честь України, і вести себе достойно, а не кричати типу, матюками, там, обзивати і типу, ну, просто принижувати людей. Во время нашего пребывания там доводилось часто сталкиваться с такими людьми, которые покидали свои дома. Ну, все они, конечно же, это делали с болью в сердце, но большинство из них все-таки понимали, зачем и что происходит вокруг, и были всячески на нашей стороне. И их единственное, что они хотели, это лишь, чтобы быстрее это все закончилось, и чтобы побыстрее мы разбомбили террористов, и они вернулись к мирной, нормальной жизни.
в своей любимой стране, мирной и счастливой. Добрый день. Вы куда направляетесь? А вот там наша машина. А. Не отставай, малыш, от мамы. Догоняй. Убери, убери. Убери, убери. Проблеми Національної гвардії – це ті самі загальні проблеми України у будь-якій сфері. Фактично, Національна гвардія – це така маленька модель України. Є патріоти, є дурні, є ті, хто крадуть, наприклад, ту ж саму гуманітарку, не додають солдатам там, харчів, там, забувають про них. Є люди, які класно організовують внутрішньо обходячи бюрократичні структури і логістику, і постачання, і навіть амуніцію дуже класно привозять. Обходячи, бо знають, що це легше зробити, оминаючи бюрократичну систему. Те саме в Україні. В цій країні наразі легше зробити будь-що, бізнес, добру справу, обминаючи саме державні інститути. Як тільки поміняється в країні ситуація, як тільки ми, держава почне допомагати працювати на людей, те саме поміняється в Національній гвардії. Керівництво Національної гвардії, сама структура почне працювати на бійців для того, щоб максимально полегшити їм їхню головну справу – захист рідної держави.